Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію коротких відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, чергова задача, черговий інструмент. Сьогодні ми розглянемо сервіс створення незвичних текстових ефектів, які зроблять більш цікавим дизайн заголовків, плакатів, листівок чи логотипів. Реєстрація на сервісі відбувається за допомогою Google акаунту. Станом на середину січня 2024 року генерація тексту є необмеженою і безкоштовною. Натискаємо на будь-який приклад і потрапляємо в таке вікно. В лівій нижній частині пишемо текст, який ми хочемо бачити. Щоб було легше контролювати результат, рекомендуємо кожне слово генерувати окремо. Спочатку розглянемо випадок, коли ми створюємо слово, що складається з латинських літер. Скажімо, крисмас. Поруч, в нижній частині, пишемо промпт, тобто описуємо ту текстуру, що буде згенерована по контуру кожної літери. Скажімо, краплі рідкого срібного металу. У більшості випадків. Сервіс розуміє українську мову, але рідною для нього є англійська. У правій частині, в розділі Шрифт, обираємо вигляд тексту з дванадцятьо варіантів. Розділ Відповідність формі встановлює межі, де буде відбуватись генерація. Щільно означає. Що текстуру буде згенеровано лише в межах контуру букв. Вільно означає, що цією текстурою в значній мірі буде покритий фон. Середній це проміжний варіант. Натискаємо створити. В нижній частині обираємо колір фону. Найбільш універсальним варіантом фону є прозорий. Тоді ми можемо завантажити результат в форматі PNG з прозорим фоном та потім у графічному редакторі обрати будь-який інший фон. Щоб завантажити результат, розташовуємо курсор миші над створеним текстом, тоді з'явиться кнопка більше параметрів. Натискаємо Завантажити. Завантажене зображення буде розміром 1024 точок по вертикалі. Розмір по горизонталі буде залежати від довжини тексту. Ситуація змінюється, коли ми хочемо побачити текст, написаний українською мовою. Незалежно від обраного типу шрифту з верхніх 12, ми отримуємо тонкі літери з засічками. Ситуацію можна покращити, якщо використати шрифти, що позначені японськими, корейськими та китайськими ієрогліфами. Обираємо, наприклад, ось цей корейський шрифт. Усі літери, окрім І, Ї та Є, стають нормальної товщини. Літери І. Таї можна потім трішки збільшити в графічному редакторі. З літерою Е, ситуація ще складніша. Напишемо слово єдність. Бачимо, що літера є е тонка та меншого розміру. Якщо замість неї згенерувати російську літеру Е, то потім у графічному редакторі її можна відзеркалити по горизонталі. Ми продемонстрували лише один з можливих шляхів отримання подібного результату. Якщо ви знаєте більш ефективні методи, будь ласка, пишіть в коментарях, робіть власні експерименти та діліться вашими результатами. Хай щастить, до нових зустрічей.